допомогти новонародженим дітям з обласного перинатального центру. Ми збираємо кошти, що підуть на придбання медичного обладнання для відділення інтенсивної терапії для новонароджених дітей з обласного перинатального центру. Тож, друзі, велике прохання до всіх вас, не проходьте. Саш, ти теж не приходь, підходь ближче, залишайся тут. Концерт, діти співають, ти такі любиш, я знаю. Будемо разом з вами допомагати новонародженим дітям з обласного перинатального центру. І зараз ми будемо, друзі, з вами піднімати настрій з нашим мегапопулярним вуйцем, але він виконує зараз дуже-дуже-дуже чуттєву пісню спеціально для тебе, Саш. Спеціально для тебе, обов'язково, тільки для тебе. Друзі, зустрічайте, мегапозитивний вуйцем під ваші облески! Хто не аплодує, той Кіркоров. Філіп Кіркоров. Американський прапор на твоїй майці, канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда — не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним, син, ти знову купиш струйові німецькі шуси. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах стигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я так хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда — не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Я вам хотів розказати поговорку, я її завжди говорю, але я її не можу не говорити. Я така в клубі «Будь реальним», що переможці народжуються в зговорі, а переможець в незалежності. Тому будьмо єдні. Треба ходити, я так думаю, в гості, до родичів, близьких, ділитися ідеями. Тільки таким способом можна створити прогрес. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ваші облиски, друзі, ми позитивний вуйцю! Потанцюємо! Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море. Турцію, Єгипет, а наш адрес Кюбека. Віцюхи підкачали, очки від сонця взяли. На пляжі зразу видно крутого чувака. Цепурами на сонці ми зайчики пускаємо. Жуємо еротично вчорашню баклаву. І в темних окулярах подруг собі шукаємо. Я після поклови їх інтелектом розірву. Женщини і я, насим слово Чингисхан, Чорне море, океан. Оу-я, я та женщини і я, насим слово Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я, тобі не дашь за дусе.
сцени, я з вас фотографіруюсь. Ялта, я Ялта, о-о-о, Ялта, я Ялта. По коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. Дідзю, на тебе просто вже дівчата кидаються. Кажуть, дідзю, вуйця. Я 18. 18 тобі є, так? Мені є. А їм, напевне, теж. Якщо вони кидаються, то теж. То добре. Оу-я та жінчина, і я. Та сусубочин, візка, чорне море, океан. Оу-я я та жінчина, і я. Та сусубочин, візка, чорне море, океан. Що є? Ваші облески, друзі, ми позитивний вуйця. Дякую. Вуйця, там обережно, бо дівчата кажуть, що ззаді тебе вже чекають.